ковен. Вам потрібно дотримуватися звичного способу дій, навіть якщо ви точно не знаєте, яким повинен бути ваш наступний крок. Офіційні особи і бюрократи будуть обмежені в своєму світогляді, але ви зумієте це подолати. Тілець. Сьогодні ваша здатність до вираження своїх думок посилиться, тому що вам потрібно розповісти комусь про свої почуття. То зараз саме час. Ваша неперевершена енергія істотно полегшить шлях до розуміння. Близнюки. Сьогодні все йтиме набагато краще, якщо ви будете діяти з кимось в парі. Постарайтеся подружитися зі своїм партнером, тому що навіть найнеприємніша робота виходить краще, коли її роблять спільно. Рак. Сьогодні ви будете захоплені новими завданнями. Зараз ваша енергія ідеально підходить для напруженої роботи, так що сміливо штурмуйте нові вершини. Лев. Сьогодні вас чекає безліч дрібних справ, але це ані трохи вас не засмутить. Можливо, пізніше у вас з'явиться бажання зайнятися чимось дійсно важливим, але ви знаєте, що для початку потрібно залагодити всі інші справи. Діва. Ваше особисте життя сьогодні розквітне буйним цвітом, і все це завдяки вашим же діям. Ви розбудите інтерес у людини, яка вам не байдужа, просто завдяки тому, що будете правильно діяти. Терези. Сьогодні ви багато дізнаєтесь про чиєсь минуле, і хоча ці новини можуть бути не дуже хорошими, то все одно ця інформація відкриє перед вами великі можливості, тому слухайте уважно. Скорпіон. Ваша здатність висловлювати найглибші почуття сьогодні буде ще більш сильна, ніж зазвичай, тому зараз дуже вдалий час для того, щоб розповісти комусь про те, що ви відчуваєте, або висловити справедливу критику. Ви зможете зробити багато хорошого сьогодні. Стрілець. Сьогодні на вашому шляху можуть з'явитися перешкоди, але вони зовсім не нездоланні. Вам доведеться потрудитися, щоб все знову йшло так, як треба, але це лише принесе вам ще більше слави. Козиріг. Сьогодні ви все ще будете почувати себе чудово, і хоча вам доведеться зіткнутися з проблемами емоційного характеру, ви набагато сильніше, ніж думаєте. Водолій. Постарайтеся сьогодні мати справу тільки з сухими фактами. Все інше лише додасть вам проблем. Ви можете виявити, що оточуючі все сприймають занадто буквально. Риби. Сьогодні вам варто зайнятися чимось абсолютно новим. Ви повинні переконатися, що йдете попереду всіх. Це може бути що завгодно, від найпростіших справ до рішучого кроку, який змінить всю вашу кар'єру. Діти, сміливо! Це був астрологічний прогноз. Вдалого дня на все добре!